Ігор Токовенко – діючий військовослужбовець Збройних сил України. З нами спілкується по відеозв'язку, адже перебуває на лікуванні. Ігор розповідає, мобілізувався ще на початку повномасштабного вторгнення у березні минулого року. Брав участь у бойових діях на Ізюмському напрямку, а потім в Бахмуті та Соледарі. Але коли вирішив поцікавитися отриманням статусу учасника бойових дій, несподівано стикнувся з проблемою. З'ясувалося, що оформити статус учасника бойових дій буде дуже складно або неможливо, тому що той підрозділ разом з іноземними добровольцями, в якому я був, це був тимчасовий військовий орган, зведена бойова група, і він є нештатним, а тому в ньому журнал бойових дій не вівся. А от якраз витяг журналу бойових дій чи льотних книг для авіації – один з ключових документів для підтвердження участі воїна у бойовому зіткненні та подальшого отримання статусу УБД. Тобто у мене є на підтвердження необхідний документ, довідка про безпосередню участь у бойових діях, але немає витягу журналу бойових дій, бо такий журнал просто не вівся. І такі ситуації вони бувають як в подібних випадках, коли це не штатний підрозділ. А також вони можуть бути і коли це підрозділ штатний, але в ньому така книга згоріла, була втрачена. Ігор каже, в його випадку ситуація має вирішення, адже він зараз служить в іншій частині і може отримати статус УБД з цієї ділянки фронту. Але для інших військових це може стати перепоною. Збір та оформлення необхідних документів і обізнаність самих військовослужбовців, куди їх подавати. Найпоширеніші проблеми в отриманні статусу особливо складно було на початку. Починалася гра цими документами, бо відправляли точно не туди, куди потрібно, і не точно те, що там потрібно має бути. Тому дуже багато і відмов було, і інших. І це призвело до певного суспільного резонансу. Наразі ця робота відлажена. Статус учасника бойових дій надає військовослужбовцю пільги і соціальні гарантії від держави. Серед них безоплатний проїзд, пільги на комунальні послуги, іпотеку, безоплатне навчання тощо. Але є важливий момент – отримати такий статус можуть не всі військовослужбовці. Є один винятковий критерій. Має бути безпосередня участь в бойових діях, яка представлена безпосереднім бойовим зіткненням з ворогом. Якщо розмежувати, умовно, військовослужбовець, який служить в тиловій частині, бо в частині забезпечення, і сам безпосередньо не приймає участі в бойових зіткненнях, відповідно, права на отримання такого статусу немає. Є два шляхи отримання посвідчення учасника бойових дій. Якщо військовослужбовець продовжує службу, документи по ньому формує його військова частина. І у цьому випадку на розгляд комісії папери направляє командир. Якщо ж боєць службу закінчив, він особисто звертається до ТЦК, раніше військкомати. І вже ТЦК направляє пакет документів на розгляд комісії. Експерти наголошують, перед подачею на статус усі дані треба ретельно перевіряти. Отримавши документи, дуже рекомендую їх перепровірити на предмет граматичних помилок, описок, прізвище, ім'я по батькові. Тому що через такі елементарні граматичні помилки, через неправильне заповнення рапорту, через неналежної якості фотографії, тому подібне, ваш процес отримання вами статусу учасника бойових дій буде затягуватись. У випадку, якщо все зроблено правильно, але у наданні статусу все ж відмовляють і військовослужбовець вважається незаконним, єдиний шлях подавати до суду. Але краще до цього не доводити, тож Міністерство у справах ветеранів разом з Міноборони оптимізують процес подачі прийом документів. Розроблено детальний алгоритм дій для отримання статусу ОБД, який розміщено на сайті відомства. Також запроваджують єдині вікна у центрах надання адмінпослуг для персональної роботи з військовослужбовцями і ветеранами. Поряд з цим ми запроваджуємо сьогоднішній день пілотний проєкт в 4 областях України по створенню системи ветеранських помічників, тобто комунікатором між державою і ветераном. Це буде особа, яка буде сама ініціативно виходити до ветерана, яка буде пропонувати йому допомогу в будь-якому із процесів, включаючи процеси оформлення документів для отримання того чи іншого статусу. Працюють також і над важливим питанням цифровізації, де робота над електронним документообігом в армії, щоб уникнути випадків плутанини, втрати документів або записів у журналах бойових дій. У багатьох випадках людина змушена сама бігати інколи по всій Україні, інколи на протезах і інколи без кінцівок з метою отримання різних документів та інформації. Багато що планується робити в цифровому вигляді. Тому це також відповідно спростить відповідну процедуру. І повторюся, це не тільки відноситься статусу УБД. Ще одна деталь – термін отримання посвідчення. Якщо усі документи було оформлено вірно, статус УБД буде надано за 30 днів. Олена Логінова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.